Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка від наших журналістів далі у випуску. В Україні середня явка на другому турі місцевих виборів – майже 30%. Такі дані оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Повторне голосування пройшло в 11 містах країни. Експерти зазначають, у Дніпрі явка була рекордно низькою. В обласному центрі проголосували трохи більше 176 тисяч виборців. За попередніми даними Дніпровської ТВК, за лідера громадської сили Загіда Краснова віддали голоси майже 19% дніпрян, за чинного очільника міста Бориса Філатова – майже 81%. Всі районні територіальні виборчі комісії готові вже здавати виборчу документацію з протоколами про підсумки голосування в Дніпровську міську виборчу комісію. Ми готові приймати. Проблем зі складанням нашого протоколу про встановлення результатів голосування жодних немає. І нам нічого не перешкоджає сьогодні встановити результати голосування та визнати обраним Дніпровського міського голови. Виборчі дільниці у Дніпрі завершили свою роботу без порушень. Про це повідомили у Нацполіції Дніпропетровщини. Загалом надійшло 206 повідомлень про порушення виборчого законодавства. За п'ятьма фактами відкриті кримінальні провадження, у 6 випадках склали адміністративні протоколи. Решту звернень наразі перевіряють. Найбільше порушень – 90% – фотографування бюлетень. Поліцейські, які охороняли публічний порядок на дільницях, вони залишаються, вони будуть охороняти, як спочатку охорону публічного порядку будуть нести службу, а далі вони будуть супроводжувати бюлетені аж до територіальної виборчої комісії. Поліція буде безпосередньо біля виборчої документації, аж до здачі її в архів. Плюс 1093. Стільки нових випадків ковід зареєстрували за останню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області – 45%. 10 пацієнтів з ковід перебувають на апаратах ШВЛ. Загалом в Україні виявили за останню добу майже 11 тисяч нових хворих. Крім Дніпропетровщини, найскладніша ситуація у столиці – Київській, Житомирській та Запорізькій областях. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, щотижня зростає кількість заражених та ушпиталених. З початку пандемії в Україні, нагадаємо, захворіли понад 365 тисяч українців. За минулий тиждень ми отримали підтверджених випадків COVID-19 цілком по країні рівно 90 тисяч випадків. Це майже на 14 тисяч більше, ніж за позаминулий тиждень, коли було 76 221 випадок відповідно. За минулий тиждень було госпіталізовано 10 597 осіб проти 9653 особи, які були госпіталізовані на позаминулому тижні. Засоби першої необхідності отримала обласна лікарня імені Мечникова. Гуманітарну допомогу надали благодійний фонд Дніпра у вантажі маски, халати, шапочки та рукавички. Загалом понад 20 тисяч штук. У медзакладі кажуть, щодня їхні працівники використовують більш як 3 тисячі штук засобів індивідуального захисту. Їхні запаси треба постійно поповнювати, бо кількість пацієнтів у ковід-центрі невпинно зростає. Зараз тут майже 200 пацієнтів. 18 із них у критичному стані, п'ятеро вже довгий час на апаратах штучної вентиляції легень. Іменно сьогодні, рівно рік, якби... Выявлен первый пациент, который заболел ковидом в Китае. Уже за этот период времени только в Днепропетровской области погибло более 500 человек. Цифры ужасающие. Болеют семьями, болеют целыми предприятиями. Мы очень заинтересованы в помощи каждой организации, каждого фонда для того, чтобы спасать наших тяжелых пацієнтів. Реконструюють будівлю та придбають сучасну апаратуру. У Кам'янському капітально ремонтують перший поверх 9-ї міської лікарні. Приймальне відділення відповідатиме європейським стандартам, кажуть у міськраді. Оновлюють медичний заклад державним коштом. Як змінюється 9-та лікарня, бачила і наша Вікторія Вахрушина.
Стаціонарна палата на декілька ліжок, сучасна реанімація, інтенсивна терапія та нове медичне обладнання. Таким після капремонту буде приймальне відділення 9-ї лікарні Кам'янського. Медичний персонал з нетерпінням чекає на оновлення. Будівлю не реконструювали 60-х років минулого століття. Це відділення називається відділення екстреної медичної допомоги. Воно буде оснащено сучасною апаратурою. Перше – ангіограф, который необходим при диагностике инфаркта миокарда. Это компьютерный томограф, который быстро поставит диагноз нарушения мозгового кровообращения. Здесь будет эндоскопическая стойка, эндоскопическая аппаратура, которая позволит в течение 3 часов поставить диагноз у ургентных больных и решить вопрос о их лечении. Для встановлення деякого медичного обладнання, кажуть підрядники, були необхідні додаткові будівельні роботи. Зокрема, потребували зміцнення фундамент і підлога 9-ї лікарні. Проведено роботи по усиленню, починаючи з підвалу, дополнительно встановлені жорсткості, ребра. Були удалені плити перекриття між підвалом і першим етажем, розміщені каркаси, заливається бетон. Ну, якби нове перекриття, абсолютно нове перекриття, відповідаюче якби требуванням нинішнім. Под это оборудование, которое нам будет устанавливаться. 9-ту лікарню ремонтують коштом державного бюджету. Це цільові кошти на оновлення закладів першого та другого рівня надання медичної допомоги. Загалом по Україні зараз реконструюють 400 таких лікарень. У Кам'янському гроші на капремонт отримали 2. У нас в місті визначено 2 лікарні інтенсивного лікування. Першого рівня це в нас буде 9-та міська лікарня номер 9, а другого рівня міська лікарня швидкої медичної допомоги. Тут там також зараз тривають ремонти по цьому ж проекту. Єдине, там буде менше обладнання, тому що вона лікарня другого рівня. Капітальний ремонт приймального відділення 9-ї лікарні стартував понад 3 місяці тому. Завершити оновлення планують влітку 2020 року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Запорожці рулять. У Дніпрі пройшов незвичайний автопробіг. Вулицями міста проїхали кілька десятків машин з минулого. Так, місцеві автолюбителі відсвяткували 60-й ювілей від дня випуску першої моделі ЗАЗ. Стартував ретропробіг на фестивальному причалі, а фінішувала колоритна колона біля пам'ятника Слави. Разом з автомобілістами Дніпром проїхався і наш В'ячеслав Куліш. Двадцятирічний Ярослав Прокоф'єв намагається завести свою машину. У нього ЗАЗ-965, по-простому горбатий запорожець. Хлопець розповідає, ретро-машинами захоплюється давно. Каже, ця автівка ще його дідуся. Рік її випуску 1964. Машина тут нестандартного внешнього віду, тобто це трішки переділена. Зробив йому десь ще в 2001 році. Где-то год заняла реставрация, плюс небольшие доработки. Вот. Ну и плюс сейчас еще потратили там время, чтобы привести ее в нормальное техническое состояние, потому что машина стояла долго. А це класична модель ЗАЗ-968 1965 року випуску. З боків у машина у круглості, тому цю модель запорожця по-іншому ще називають вухатий. Володар автівки 60-річний Станіслав Новосадський. Автолюбитель каже, цей запорожець – його перша машина, і він не може з нею розпрощатися. Модель же ЗАЗ-960 вже 8-й, так сказати, 30 лошадиних сил, в народі називалася 30, шасси 30-ка. Ну, проходимость її хороша, по піску йде хорошо, все. Ну, сили маловато в неї. А так машина хороша. Старий автобус, карета швидкої допомоги, ГАЗ-24 «Волга» і «Запорожець». Таке враження, немов перенісся у 70-ті роки минулого століття. Але це лише учасники ретро-автопробігу. Так дніпровські автолюбителі вирішили відсвяткувати 60-й день народження запорожця. 22 листопада – річниця випуску першої моделі ЗАЗ. У нас в музеї проходить виставка «Перспектива». Вона посвячена німецькій автопром на дорогах міра і як створювався автомобіль «Запорожець». Тобто ви зараз бачите тут 2 модели ЗАЗ-966 и Горбаты. То есть в нашем музее мы рассказываем о том, что корни этой модели лежат в изучении немецких образцов техники.
Із гучними сиренами та під захоплюючими поглядами городян колона ретромашин проїхалася Дніпром. Автопробіг стартував на фестивальному причалі. Далі учасники побували на набережній, селянському звозі, вулиці Гагаріна, а фінішували автомобілісти біля пам'ятника слави. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цей час, а більше вже читайте новини на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до нової зустрічі в ефірі, бережіть себе і хай щастить!